Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Дізнайся, що називаю щасливим життям. Все облиш і зверни туди своє серце. Всім серцем дотримуйся такого правила. Слідкуй за Божими словами. О, сину мій, віддай мені своє серце. Віддай мені своє серце, якщо ж віддаси частину серця світові, я не візьму твого серця. Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Не досить знайти здорову їжу і напій, якщо смак тебе зіпсований хворобою. Не досить сяяти світло віденного сонця, якщо світло голови затьмарене. Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колесницях ми прагнемо до доброго життя, але те, чого прагнеш ти, з тобою. Воно, друже, всередині тебе. Якщо ти задоволений долею, будеш спокійний. Не той щасливий, хто бажає кращого, а той, хто задоволений тим, чим володіє. Це вірш українського філософа, поета, викладача, якому 3 грудня виповнилось 301 рік. Григорій Савич Сковорода. А це передача «Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Я думаю, що кожен притомний свідомий українець так чи інакше згадає цю дату, може прочитає якісь твори Григорія Савича і подумає над його словами. Гадаю, що мої думки поділяє і мій гість. Ну, а може і не поділяє. Ми узнаємо це прямо зараз. Вітаю, Антон Полунін, в нашій студії. Привіт. Привіт. Коротенька справка. У мене написано, Антон Полунін народився і такого-то числа. Я вирішив сказати так, Антон Полунін народився. Це правда, це свята правда. Поет, перекладач, музикант, перформер, автор поетичних книжок «Анбра», «Ходити і говорити», «Антитентура» і «Does Marcellus Wallace look like a bitch?» Це правда, тільки не «Анбра», «Умбра», але не буде. «Анбра» я... Окей. Звісно. Сам про себе нещодавно, буквально в суботу, на першій каві, Антон сказав таке. «Я людина недобра і поезію читати не люблю». У зв'язку з цим, у мене питання, що це за половинка така, іня або яня? Люблю писати, не люблю читати. Хто сказав, що її писати люблю? Ні, ну, якщо серйозно, ну, я не знаю, чи треба дати трохи контексту з приводу, що таке перша кава. Перша кава – це такий захід, де приходять доволі неприємні графомани і читають там доволі погані вірші, і хтось отримує, виграє пакет кави. Коли у мене закінчується кава, я приходжу туди, щоб поповнити. А я зі свого, вибачаю, розповідаю всім, що перша кава – це цікаве місце, куди можна приходити, слухати вірші. І якщо ви пишете вірші, то відповідно виступати. Феноменологічно, безумовно цікаве. Це такий цирк уродів. Але більше того, якщо ви пишете вірші, ну куди вам ще йти, правильно? В принципі, тримайтеся своїх. Таким, як ви, треба так бути подалі від інших. Десь в Купідоні. Наприклад. Чи так, я більш-менш теж тримаюся цього модус операнді, так що, так, і ну, що я мав модерувати цю, прости господи, каву, що ну, я треба мав сказати? Сказати, що модерують та каву переможці попередньої кави, але ти вже неодноразовий переможець кави. Ні, до цього я щось вже там вигравав. Так. А, що не дуже складно взагалі-то. Суть в тому, що ну, що я мав сказати, о, вітаю вас, зараз поп'ємо меду поезії. Так? Але мені сподобалося, як ти проводив, дуже конкретно, чітко. Ну, що було робити? Я ж кажу, людина я недобра, читають тобі якусь... А на чому заснована недобра людина твоя? Це більше стосувалося того, що критик я не дуже добрий. Ну, знаєш, насправді, по-нормальному, ну, можна ж було б вдумливо послухати і сказати, ну, от у вас є щось хороше в ваших віршах, ось воно. Ну, до речі, зверніть увагу на недоліки. А ти просто одразу, ідите на хуй, блядь. Ну, ти мені так і сказав, до речі, не йдите на хуй, ти сказав про недоліки і про якісь переваги.
Ну, тобі пощастило, ти текст нормальний прочитав. Слухай, добре говорити про тексти, давай слухати тексти. А давай. Есхатон. Зла рука хоче тільки бісити тебе і сьогодні. Ми цілувалися під дощем і спідами, сестричко-токсичко. Ми цілувались в отруті ночі, прогнилі плоди самознищувальної культури. Ніщо не могло статись, бо сталося це. В невстановлені дату і час, в невстановленім місці. Пташина лапку нам було все одно, в липких обіймах, в димі задушливого сандалу. Я нюхав з твого плеча і пив з твого живота, і слухав твої плейлисти. Так мені було все одно, так нічого не сталося, крім усього. В невстановленні дату і час, в невстановленім місці, усвідомлюючи характер свого діяння, передбачаючи наслідки і бажаючи їх настання, ігноруючи принципи статевої моралі, маючи умисел наумисне, отримання доступу до дитячої порнографії, її зберігання без мети збуту, прізвище, одержала доступ та завантажувала у свій власний мобільний телефон Redmi 9C NFC, відеофайли порнографічного характеру за участі дітей, які з моменту придбання та завантаження зберігала. Ти гойдала мене, ти співала, про ламки де навмисні спогади. Починався сезон дощів, люба тривожна рюмсалко, ці останні дні, ці температурні ночі означали щось інше. Я лежав, задихаючись у волоссі, мов бліда й тремка плоть святого, неладна забути себе. В невстановленім часі і місці. Прізвище стало мати злочинний умисел, спрямований на примушування свого малолітнього сина, прізвище, ім'я по батькові, року народження, до участі у створенні дитячої порнографії з метою подальшого ось я перед тобою. Немов хліб чудовиськ, злі руки мої, так, ми дим, ми нудотний густий, фіміам в ковпавчку, інтенційної амнезії, ти знаєш, що я робило, допоки мені не зробилося так. Нудно я відштовхувалося від дна і повільно спливало, ми поволі тонули, а потім відштовхувались від замуленого дна сподівань. Подорож за безсмертям вже смерть над зеленими пагорбами, де вітер водить косами косарів, ножами нетоперів, нашими пальцями неслухняними, на гачках інтенсивної терапії, дата, прізвище, перебуваючи за місцем свого проживання, разом із малолітнім прізвище ініціали, примушувала останнього, нездатного розуміти протиправних намірів матері, шляхом штучного створення умов для огляду статевих органів та ділянки анусу, оголитися, помістила його у відверту сексуалізовану позу з подальшим оголенням статевого органу, якого почала непристойно торкатись, імітуючи мастурбаційні дії, здійснюючи при цьому фото та відеозйомку на камеру власного мобільного телефону Redmi 9C NFC. В саді любові, квіти проклятих днів, сновидницькі голоси трав і трави глупої ночі, у храмі висять розп'яття з дбайливо вирізбленими ранами, висять наші руки, мовчемні тварини на нитках останніх подій. В саді любові ворсисті метелики п'ють квіткові рідини, встромляючи зуби в неелектризовану клітковину. Я тримаю руками стегно, тепер перемикаєш музику у вікно, зазирає щаслива зірка, звуки зникають, лампи дихають холодом, є тільки я, є тільки мій спосіб. Використовуючи безпорадний стан свого малолітнього сина, психічну та фізичну безпомічність, нездатність чинити опір, прізвище спільно із прізвищем та невстановленими особами чоловічої статі, реалізуючи свій злочинний умисел, використовуючи свою вікову та фізичну перевагу, а також батьківський авторитет, організувала доступ до власного малолітнього сина, прізвище, разом із прізвищем та невстановленими особами чоловічої статі, із застосуванням фізичного, сексуального та психологічного примусу, за допомогою невідомих предметів проникла в анальний отвір свого малолітнього сина. Ушкодження та зміни в ділянці заднєпрохідного отвору та прямої кишки виникли в результаті багатократної травмуючої дії тупого предмета, що ним міг бути напружений статевий член, розміри якого перевищують еластичні можливості сфінктера та слизової прямої кишки, що призвело до травматизації останніх і належить до легких тілесних ушкоджень, що виникли від сексуального та фізичного насильства відносно дитини і з боку матері, зла рука. Хоче в мені тягучого болю, валка стріл вічно ділить навпіл від тинки шляху до тіла святого, чи це збентежило мене? Ні. Ти будеш ще трахатись, не знаю, можливо, ні. Може, давай журитися і журитися, або краяти і топтати об'єднані наші серця, або бігати і стрибати від берестейської до серця. Три синці на верхньо-внутрішньому квадраті лівої сідниці та нижньо-внутрішньому квадраті її. Клацай, танцюй, обійми мене, бо мені. Знов тривожно, синці, спричинено триразовою дією тупого предмета. Уроки любові лишають шрами, стають острівними снами. Народжене для кокаїну і океану. Нащо гориш на спідах у подільській заброшці, де дощ ніколи не перестане. Цей галімий вітальний вайб днів і ночей, травневих, можливих, зворушливих, обходжених, ти моя, доки ти зі мною, кому там не все одно, чи прокинемось ми, чи неодмінно поруч. Вистрілив. Ну, такого.
От я слухав, і от ти говорив перед цим про критиків, що ти не любиш критиків, але від критиків і від критики не втечеш. Чекай, коли я говорив, що не було такого? Не було Тім такого? Кіно. Ого. От перед цим, коли я запитував, чи ти любиш писати, не любиш, погана людина. Точніше. А ні, то я казав, що я критик неприємний, я чудові критики. Окей. Боже, так і Боже. Все, зрозумів. Але менше з тим, яка має бути критика? Ой, слухай, ну я думаю, що ми зараз маємо відійти від історії про те, що критика — це ти коли читаєш чийсь вірш, а потім йому даєш свій, йому абсолютно вірно, даєш свій відгук. Ми взагалі говоримо про літературний аналіз, я не знаю, так, цю історію, в чому я ні чорта не розумію, я зрештою не літературознавець. Ну і ця передача не літературознавча, тому не треба поглинатися в ці деталі, але в це та правда. Не знаю, мені подобається, не знаю, яка вона має бути, я можу сказати, яка мені подобається. Окей. Більш-менш, та? Подобаються складні, вдумливі штуки, якісь неочевидні. Для мене критика – це трохи не про, ну, знаєш, встановлення істини, про якийсь там літературний твір, текстологія, фактологія, вся ця історія, що класно і дуже потрібно, і цим треба займатися. Звісно. Для цього спеціальні кваліфіковані люди, так, і це супер. Але, ну, насправді, знаєш, це майже як художня література. Тобто, я читаю критику як пригодницький роман, то який, ух, ніху. Себе ти, блядь, зажег, чувак. Так. Да, ну, поки не доходить до вже абсолютних спекуляцій. Коли починає, ну, трохи. Ну, особисто ти знаєш критиків? Ну, хто там у нас, Боже, Іван Тюсо у нас вважається, здається, критик, чи він не вважається критик? Він писав якісь критичні штуки. Ну, щось. Сорі, Іване, це не тому, що ти, мабуть, хороший чувак. Тобто точно. І критик ти, мабуть, чудовий, якщо ти критик. Я просто не в темі. Цей же наш сонечко, наш Євген Стасіневич, теж ніби вважається у нас критиком. Я не знаю, ви нікого не спитаєш. Давай так, це ж критики – це частина індустрії. Ну, так чи інакше. Ну, індустрія – це так голосно сказано. Це голосно сказано, тому що в нас її немає просто. Так от я ж до цього веду. Там ще мають бути там літагенти, наприклад, про яких я говорю багато в своїй передачі. І от мені один, я вже не пам'ятаю прізвище і хто це був, але чи він, чи вона сказали, та літагенти не цікавляться поезією взагалі. Вони кажуть, що її ніхто не купляє, і вони не можуть її продати. Моя думка така, вони не вміють її продати. Та це питання таке. На що їм вміти, якщо можна продавати щось інше? Ну, грубо кажучи, тоді він не літагент. Ну, чому? Може, він продає прозу і доволі успішно. After all, може бути. Чому ні? Може бути. Проза і вірш. Сила батоніка і верлібр. От на оцій останній першій каві ти промовив таку думку. У верлібра більше волі і свободи, аніж в силобатоніці. Це, по-моєму, Варелгу. Я не міг такого сказати. Ні, саме я запам'ятав це. О, Господи. Це точно-точно. Що я плів? Я ж слухав тебе, готуючись до передачі. І от мені цікаво, а чому у тебе така думка? На чому вона знову ж таки? Чесне слово, нічого такого не думаю. Ну, тобто я розумію, що сила батоніка, вона має певні рамки рими. Ну, Боже, та, ну, зрозуміло. Те, що формальні обмеження метрично організованого тексту, неважливо, чи є він силоботонічним про сей, зрозумілі, свобода своєю чергою, ну це таке розлоге і складне поняття, знаєш, говорити, що тільки тому, що в тебе є обмеження, це прям всерйоз робить тебе невільним чи менш вільним, ніж, я не знаю, хтось, у кого цих обмежень позірно менше, я б так не сказав. Особливо, коли ми говоримо про літературу, ну, тут, якщо подивитись на більшість верлібрів, які мені, не знаю, вони різні, їх багато, які мені трапляються в моїй стрічці, в моїй бульбашці, то можна подумати, що це просто поневолені люди їх пишуть. Їх ніби всіх забрали паспорти і змушують писати одне і те саме. Є таке, і ти, да? Думаєш, вау. І дуже... подача навіть однакова, коли читають. В стрічці не видно, але... Ні, я маю на увазі, коли читають люди. Ну, більш-менш, та. Ну, подача, чорт би з ним, поети не вміють читати свої вірші, це нормально, вони не актори, їм а треба не вміти читати свої вірші? Та можна взагалі їх не читати, хай читачі читають. Ну, а письменники хай пишуть, читачі хай читають. Я не бачу особливо, ну, краще щось вміти, ніж чогось не вміти. Ну, однозначно. Чи це необхідно? Ні. На мою думку, ні. Ну, дивись, в нашій передачі необхідно, щоб автори читали свої вірші. Тому мені сподобалось, як ти відразу подивився на екран телефону.
Це правда. Окей, добре, що ми? Що-небудь на військовому матеріалі, відколи вже ми все одно всі тут. Микола нічого не розповідає, коли тверезий. Сьогодні матч і Микола п'є. Каже, сиджу у погребі, спершись під боріддям на зведений автомат. Взводний питає, чого ти? Нічого, відпочиваю. А сам думаю, господи, якщо ти за 5 хвилин не візьмеш мене, то я себе встрелю, а на тебе обідюся. Олег наливає. Микола править своєї. Акція. За 10 хвилин коробочка, евакуація. Відлежався на дурці, пішов на арс. Всі випивають. Наші проїдуть. Це було. Я іноді читаю, не іноді, я періодично читаю наших поетів, адже підписаний на батьох, і Мітрова. І він, те, що він пише, воно просто розрізає. Розрізає навпіл і на шматочки. І от... Мітров крутий, тут питань немає. Да, Мітров класний. Якось я до нього доберусь, чи він сюди добереться, але поки що, на жаль. Трохи переходимо до твоєї інтертейнерської діяльності. Ага. Так. Я тебе спостерігав. Весілля корпоративи. Що? Весілля корпоративи. Весілля корпоративи, так, підводні каміння. Значить, я тебе спостерігав. Ти зараз в лавах ЗСУ. Це правда. Я тебе спостерігав до цього моменту. Mm-hmm. І ти завжди був, я думаю, є епатажний артист. Епатажний не тільки на сцені, але й в житті. Ну, я так розумію. Ну, можливо, я не знаю, в житті, мабуть, не так, щоб дуже. В туалет я ходжу, як всі. Не я епатую. Не про це. Твій вигляд, ти фарбуєшся, ти наносиш якісь кольори. Це ідея яка? Викликати щось? Дивись. Спровокувати, потролити? Є багато шарів всередині цього питання. Ну, я спробую зачепити якісь. Угу. По-перше, в нормі мій сценічний образ взагалі не мав би ні в кого викликати ні подиву, ні, я не знаю, тим більше якогось... У більшості людей розділення між сценічним образом і побутовим. Ну, так, в принципі, нормально. Вони не розуміють, що артист, він в побуті, в принципі, артист. І на сцені він артист. Ну, так, але це можуть бути різні образи. Ну, грубо кажучи, так, як я виглядаю на сцені, я на базар не ходжу. Тому що, якби я перед тим, як молочка купити, сидів півгодину фарбувався, то де б я час брав на вірші, наприклад. Тому природньо, що люди розділяють сценічний і якийсь побутовий образ. Якщо пригадувати мій сценічний образ, чому він взагалі має викликати у когось подив? Ну, вийшов дядько з нафарбованим обличчям, там якісь smokey eyes, я не знаю, нафарбовані губи і на ньому сукні. Ну, подобається йому, від***ся. Ну, і ніхто, до речі, особливо і не до***ся. Всім ну, так це на сцені, так? Так. Ну, а в житті це не те, щоб дуже зручна штука. Ну, я епатаж не твоє в житті. Тролінг, знову ж таки. Це і на сцені не дуже моє, якщо чесно. Тобто вся ця історія, вона в більшій мірі... Тут, по-перше, мені це просто подобається. Ну, в кайф мені, коротше. Mm-hmm. Да? По-друге, це, ну, якщо говорити про це, як про виклик, то тільки до тої міри... Я це ще може бути викликом у нас в суспільстві. Ну, я знаєш, абсолютно боку, інді-рок, це нормально для інді-рока подібні образи. Для рок-культури це, в принципі, доволі нормально. Так. Коли ми взагалі почали, це ми навіть думали не стільки про інді, скільки про глем. Але те, що ви писались не на студії, ви назвали себе інді. Ваш звукорежисер назвав. Ну, він сказав, що це інді, нам було все одно. Але, дивись, ми тепер вже ми визначили свій стиль інакше. Ми називаємося квірпанк. Ага. Ну, ми, наш стиль. Так. Це нічого не означає. Я пропустив десь. Так, ми тепер в описах нашого гурту ми пишемо, що ми найкращий квірпанк-гурт на ДВРЗ. Ніхто з нас не живе на ДВРЗ. На ДВРЗ це круто, да. Як сказав один мій знайомий, там навіть собаки срать бояться. Що є, то чи волки, щось таке. Гурт Джероніма. Угу. Ну, кому не відомо, Джероніма — це, тобто, так звали головного. Військового лідера Чиріко Апачі. Да. Та Гуяхле. Да. Я навіть колись в дитинстві там, дивився кіно американське про відповідно, угу, цей історичний період. Як вони намагались
звільняти свою землю фактично. Ну так. Ну, так і якщо є. Не звільняти, то хоч не дуже швидко віддавати, так. Принаймні. Ну ти в курсі, що є Джероніму ще взагалі? А ти маєш на увазі гурти Джероніму? Гурти, гурти. У нас була навіть маленька заруба з іншим українським гуртом Джероніму. Ну є ще й московський. Да, ці пішли. Кацапки. Ну є, взагалі то був десь одночасно зі Скорпіонс був німецький гурт Джероніму. Ага. Так як зараз по світу, мабуть, жопою жують. Але і в Україні, як був, принаймні ще пару років тому, гурт Джероніму, вони писали нам на сторінку, типу, хлопці, все таке, класно, але ви знаєте, та, ми вже існуємо там 20 чи скільки там довго, дуже років, і нас крутили по радіо, і ми вже називаємось Джероніму, я написав, що я вас дуже вітаю, ми з вами за публіку не конкуруємо, або, ну, коротше, удачі вам. Вони якось розгубились, що мені сказати. Ви ж виступали от в суботу, в неділю. Так, було діло. Як виступ? Та класно, боже, мені все дуже сподобалось, загалом, типу, не знаю, це ж це виступ. Вони... Ти давно виступав до цього? Якщо мені не зраджує пам'ять, то, мабуть, ще до того, як я мобілізувався. Тобто ще десь там навесні цього року. От ти зараз мобілізований, ти не часто маєш вільний час, я так розумію. Mm-hmm. А репетиції? Ну дивись, яка ситуація. У нас зараз, у нас двоє учасників гурту, власне, в Збройних силах. Ага. Це в аеророзвідці воює Роман, наш басист, ну і я своїми, угу. своїми штуками займаюся. А, тому, коли, ну, Ромчик взагалі раз на 100 років з'являється, я трохи частіше, у мене специфіка служби інша. І коли я з'являюсь, ми, в принципі, можемо там вибратися на репетицію, це більше, ну, типу, ефективність сильно втрачається, але що поробиш, ну якось можна фігачити. Ну, зібралися ще раз. Теоретично так. Завжди можна, от як ми зробили, там, найняти сесійного басиста, виступити. Гурт принаймні не помирає, якось, ну, живе. Да. Ну, я не знаю, що сказати, на щастя чи на жаль, багато митців зараз в лавах ЗСУ і з колективів, частина колективів, значить, в лавах ЗСУ, частина волонтерить або там якось допомагає, і фактично творчості як такої нема. Тому що вірш легше написати, ну, якби воно тут, як телефон, аркуш якийсь, ну, олівець. Само собою. Не пограє, да? Не пограєш так, не зберешся. Менше з тим, я радий, що наші митці, я тобі говорю зараз тобі, тому що ти зараз представляєш фактично всіх митців, і музикантів, і поетів. А ми знаємо, що таке, наприклад, Лазуткін, і музикант, і поет зараз служить. Ну, поет. Ну, поет. Ну, і музикант, тому що він грає в... Я, да, артерія. Да, да, да. Так... І мені подобається музика артерії, до речі. Мене від неї нудить, але... Ну, слухай. Лазуткін класний поет, він не музикант просто, і тому всі ці поети не музиканти. Я теж не музикант нормальний, я поет, і я тусуюсь з музикантами, тому що їм хтось же має тексти писати. Знаєш, я колись прийшов в компанію музикантів, і я ж не граю на жодному музичному інструменті, але достатньо давно співісную з музикантами і існую в музиці. І мені музиканти, які там мультиінструменталісти, сказали, заспокойся, ти музикант. Той же я переказую ці слова, заспокойся, ти музикант. Ну, знаєш, ти ще граєш на гітарі на відміну від мене. Це мені так хлопці з 45-ї, після того, як я один раз вистрілив з гармати, сказали, ну все, тепер ти артилерист. Я такий, ну ладно. Ну, тепер ти артилерист. Да, да, да. Ну, якщо ти артилерист, то зроби постріл. Добренько, зараз зробимо. Пів, пів. Так, щоб тобі почитати. Ти чиниш тиск на поверхні, провокуючи спротив матеріалів. Тичина пише про бузок в ботсаді і пентухи на стегнах твоїх, твоє, тіло твій ворог, але також вітряна Адріатика, бліда громова безвість. Я трохи соромлюся викласти цілий список. Це як молитись в печерах, тонути в криницях, де тиск є ніщо, як власне молитва. Істинна віра в холодній воді до Кембрію. Щось неважливе спить за наші гріхи, за кожного, хто не відвіз пса на ревакцинацію, забув забрати малого з музики, з міркувань виключно поетичних, ради холоду, ради води, корячись за кадровому, встань і ходи, сядь і корчись. Істинна віра – це прізвище та ім'я першої любові моєї, смішної любительки твердих форм, що чинила на мене постійний тиск через мою поверхневість, через деяку зверхність мою, нині ж будеш зі мною. До речі, лизати тобі було не так потребою, як необхідністю, якщо ти розумієш, в чому різниця. Осінній ліс, наприклад, осіннє озеро, є необхідність до тої лиш,
Я загубив думку, я помираю. Від милості, коли ти кажеш «Антон», я бачиш политки в воді, моє тіло – ворон, так-так, чепурниця, Григорій Сковорода. Універсальний протагоніст до культурної ери, коли від пророка не очікували страстотерпіння, скорше згоди з запропонованими послідовностями обставин, як громові стегна твої, двосічні долоні твої, якщо пророцтва – є причина чи наслідок необхідності. Чому б не робити їх заднім числом, словом, течіна, перепрошую, Сковорода, закликав рити криницю в своїй душі, сам же викопав лиш власну могилу, що скорше за все неправда. Світ не ловить нас. Партія не веде. Щасливі не сміються. Дякую і пробач. Постріл. Такий постріл. Ну, щось таке, щось таке. З приводу пострілів хочу вам сказати, що в Києві, окрім Купідона, де поети збираються кожну суботу, ще відбувається така штука, як поетичні дуелі в моді Art & Wine. І от вони підходять до... Вони вже підійшли до півфіналу. І цього тижня буде Валерій Сазонов, Максим Халявін, Олександра Ткаченка і Хельга Джувага. Тож наступний тиждень фінал. Тож хто любить дуелі, бо більше поетичні, будь ласка, чекаємо вас в моді Art & Wine. Заходьте в інтернет. Андрій розказував, організатор цього діла, можна зайти на його сторінку подивитись, можна знайти просто в Фейсбуці поетичні дуелі і, відповідно, приходити, слухати вірші і пити вино. Ну, а ти, Антон, до речі, Антон чи Антін? Антон. А як ти ставишся до цього, Антін, Антон? Та ради Бога, в сенсі, у мене в паспорті написано, що я Антон, мене так завжди називали. Антіном, по-моєму, ніхто ніколи не намагався називати. Угу. Якщо хтось називає, мабуть, ображатись не буду, хоча, ну, це звучить... Буде дивно для тебе, так? Дуже дивно, просто як... Ти просто звик до Антона. Як щось, типу, ім'я, за яким ніхто до мене ніколи не звертався. В принципі, до Антінів норм, жодних проблем. Та... От ти організатор міжнародного фестивалю поетичних практик. Там міждисциплінарних поетичних практик, ну, я вже не організатор, бо цього фестивалю більше не існує. Так. Він закінчився в якомусь там 18-му році, або що... Київ Poetry Week. Так. Строго кажучи, так по-нормальному, я в організації його брав участь тільки один рік. А скільки він існував? Найперший. Ну, три рочки проіснував. Так. А чи зараз не існує через війну? Та ні, він закінчився, ну як, він почався після початку війни в 15-му, 16-му, mm-hmm. десь там, і в 18-му, якщо я можу дати, трохи помилятися, але 7-8, щось таке. І закінчився він, тому що на нього закінчились гроші, оце і всі діла. Банально. Так. Добре, а кого ви запрошували? Я от не знав про цей фестиваль. Кого? Це були класичні поети? В сенсі мертві. Окей, гарно. Коли я кажу класичні поети, я маю на увазі поетів. Ну так, як це були поети, але не от я до чого веду. Я вважаю реперів теж поетами. Ну, так, чому би ні, загалом. Ви запрошували когось з представників хіп-хапу? Так, у нас був такий вечір. Я не дуже сильний тут в термінології. Я пам'ятаю, що у нас був вечір, де народ читав і доволі багато. Там була ціла якась тусовка. Ну, по типу відкритого мікрофона? Ну, він був не те, що відкритий. Я мав на увазі, що була якась реперська спільнота в Києві, яка представила свій проект і щось вони там зачитували. Та я не пам'ятаю. Це вже був, типу, не той рік, коли я реально брав участь в фестивалі, тому що якраз там у нас понароджувались діти і все стало складніше. Mm-hmm. Але загалом був такий захід. Понароджувались діти. Скільки в тебе дітей? Двоє. Хлопчик, дівчина? Хлопчик, дівчина. Хто старший? Хлопчик старший. У дівчинка завтра день народження. Марто, з днем народження. Чудово. З наступаючим. Все вірно. Значить, я от почитав про тебе, і оце питання «Does Marcellus Wallace look like a bitch?» Ти мені скажи, чому він так має виглядати? Тобто тобі нічого не каже ця фраза? Ні, правильно? Це Pulp Fiction. Дякую. Ну, come on. Я про всяк випадок. Ні, сама фраза мені нічого не каже, саме ім'я мені каже. Ну, так це ж буквально з Pulp Fiction, герой Семюела Джексона питає «What does Marcellus Wallace look like?» каже, ну, він чорний, ну, він лисий. «Does Marcellus Wallace look like a bitch?» Ну, і той відповіє, що ні. Тоді каже, так нахуя ти намагався його вибити, якщо він не виглядає як сука. Ну, все, тепер я задав контекст. Так.
А чому ти вирішив взяти Марселеса Волоса? І взагалі це питання. Так. Ну, дивись, загалом мені... Ну, у всіх багато кіно в текстах, просто тому, що багато кіно кругом. Тому воно якось більш-менш саме залітає, а по назві, ну, щиро кажучи, тоді Стас Бєльський робив ці тонкі лінії, він тільки починав їх. І у мене щось валялося, у мене завжди валяється купа, я пишу швидше, ніж видаюсь, значно, що, мабуть, недобре позначається на поезії, але і мої, і світові, взагалі. Так, і я подумав, о, тут Стас Мутич, зараз ми книжечку захочемо. Я його витягнув там кудись на келих вина. Привіт, Стас, як справи? Він трохи розповів, як справи. Він сказав, так, ладно, давай, як в тебе там видатись? І закінчилося тим, що, ну, там, збери книжку, прийшли мені. Я подумав, затягувати ми не будемо. І я дуже швидко щось зібрав, мені треба була якась назва. І я просто, щоб таке, щоб звучало по приколу. І ми... А нещодавно ти дивився Pulp Fiction? Та я його стільки разів дивився, що воно якось так. А останнє кіно, яке ти дивився? Ох, кіно, Боже, зараз. Або серіал, для мене це немає значення. Я тобі скажу. Я передивлявся щось із Green Wing, це по серіальчиках, а по прям такому нормальному кіно, щось із, що я, Трюфо передивлявся, 400 ударів, не так давно порівняно. Щось іще ми дивили. Боже, щось я таке хороше дивився недавно. А, ну, Бертолуччі передивлялись мрійниками, але це, мрійників, але це тому, що я був з дівчиною, і треба було якось... Створити атмосферу, знаєш, у Мітро це десь в якомусь тексті, до речі. Ну, от і ми створюємо атмосферу нашим слухачам і глядачам, тому я прошу повернутися до поезії. Чому ваші діти засинають заплакані і плачуть ввісні? Лізо, є така річ, як світіння гарячих предметів. Це його, якщо я розумію правильно, видно у тепловізор. Чи добре тобі видно? Я місто дає, тільки черешні. Де під кожним деревом зарито сокиру, щоб росли великі, щоб родили смачні. Там ляльки мають імена бойових кораблів, незламний, невидимий, жах, відсіч, відплата. Вони стоять за склами сервантів, рівною мірою завжди готові і незатребувані. Не говорімо про це більше ніколи. У місті з черешнями діти стають дорослими, отримавши першу тридцятку за повне відро, Аннушки, Ярославни, Зарі Востока. Три гетьмани сластолюбці, три нерозкаяні страстотерпці запросто конвертуються в рудий степовий дубас, що ніколи не загрібає за першим разом, та й вдруге з неабияким позняком. Часом я так за кимось сумую, ніби 100 скорпіонів скорботи жалять мені живіт. Та частіше це зовсім не так. Частіше я йду кудись або десь стою, тримаючи на собі польовий кашкет. Ми тут тому, що ми тут тому, що ми є, власне, все. Буквально кожна річ. Ти ще тут, Лізо? Нам бажано скласти перелік усього, згадати усе, нічого не пропустити. Як звали твою першу ляльку, ти пам'ятаєш? Може, Нассау чи Шарнгорст? Ти пам'ятаєш, як звали тебе до іменних нагрудних нашивок? Орднанція, Ніч, Августа, Армада, ймовірно, усе це іще. Лакриця, Фрамуга, Біда, Андалузія, Передсердя, можливо, Мисад, Собор, залишений Богом. Діти сидять на гілках, погойдуючи брудними ногами, матюкаючись черешневими ротами, ніби щось є метафора, а щось ні. Я підношу до вуха об'єкти, я чую крики. Час записаний по складах. Ми тут, бо ми тут, бо ми тут, бо ми, бля. Лука море, лялькове око, неладне зронити сльози над тим, що ми стали тут, містом, де тільки, наприклад, черешні, китаївська чорна, космічна, красавиця Києва, сяйво гарячих предметів, ніколи більше не говоримо про це. А ти коли пишеш, коли пишеш пісню, коли ти пишеш текст, ти пишеш пісню чи вірш? Чи ти розрізняєш, що я сьогодні, от зараз я пишу вірш, або зараз я пишу пісню? Ну, звісно, я розрізняю. Це абсолютно різні штуки. Зрозуміло, але коли пишеш безпосередньо, ти сідаєш з метою написати щось, і там що вийде, або конкретно пісню. Ні, так, я одразу заздалегідь знаю, що я пишу. Ага, ти визначений, мета визначена. Та, тому що це дуже різна робота, і тому що це дуже різні, ну, рівні, якби, цієї роботи, не будучи... Ну, будучи від музики, в принципі, аматором, та що я можу? Ну, робити якийсь розважальний такий контентик, щось таке, щоб сподобатись.
А в поезії, мені здається, я вмію трохи більше, ніж в музиці. А тому там важливо, скоріше, не сподобатись, ну, зробити комусь погано. А поезія покладена на музику. Ну так, ну що ти маєш на увазі? Безпосередньо поезію, яку поклали на музику. А, вірш. Типу, коли є чийсь прям вірш. Вірш. Ну, так, то що з нею? Ні, ну ти кажеш, що поезія у тебе набагато краще, і пісні, ти можеш когось там розважити і все. А я кажу, якщо взяти серйозну поезію, поєднати з музикою, з гарною музикою, то, напевно, не тільки розважити. Ну дивись, по-перше, досвіди нормального оцього, як це називається правильно, коротше, покладення, whatever, поезії на музику, вони частіше, по-моєму, не успішні, ніж успішні. А по-перше, щоб вони були успішні, треба все-таки бути, ну, мабуть, композитором. Що ним я не є. Ну, знаєш, тому що ти маєш мислити не в поетичних термінах, а в музичних. Окей. Okay. Якби те, як це відбувається на рівні там, коли якісь там рок-музиканти беруть просто улюблений вірш Симоненка і пізнають, ну це завжди вбого, це просто ніколи не добре. От, я ж про що хочу запитати, ти знаєш приклади, коли це було цікаво? Класичний вірш покладений, і воно притомно звучить. Так, я навіть не знаю, наскільки це варто зараз проти ночі згадувати кацапів, але суть в тому, що один композитор Олександр Моноцков зробив альбом на тексти українських поетів. І, ну, скажімо, принаймні, це доволі цікавий альбом. Він не те, що, ну, він не рівний там, мабуть, по, ну, як, не, мабуть, мені не могло би подобатися геть усе, могло б нічого не сподобатись, зрештою, але там є що слухати. Ну, знаєш, там можна слухати якусь спостерігати за роботою чогось інтелекту, фантазії і так далі. А як ти гадаєш, це не тому, що як звати автора? Моноцков? Так, да, він представник іншої культурної традиції. І тому він дивився на нашу культурну традицію, ну, як на якийсь предмет, і, відповідно, ставився до нього по-іншому. Ну, це, мабуть, нормально, в тому сенсі, що коли всі ми працюємо... Так, але коли ми працюємо зі своєю традицією, тому оперуємо по-іншому. Ну, я, ну так, по-іншому. Я тут нема з чим сперечатися, звісно, по-іншому. Тут питань якби чуже. Нема. Це чуже. Більше того, я знаю, що коли він працював з цим матеріалом, він послуговувався здобутками багатьох культурних традицій. Ну, зокрема, музичними, ну, зокрема. Ну, з боку тобто, музики, так. Не говорячи вже про те, що один із текстів – це Рільке в перекладі Антонича, який покладений на музику, що додає нам ще гівна на лопаті в цей котел. Тобто, тут складно з цим, мабуть, розбиратись. Завжди, я завжди за те, щоб з інших традицій красти побільше і змішувати їх, якби, по... Порісніше. А з фолком, як у тебе ставлення до фольклорної музики? І імплементування фольклору в сучасні музичні напрямки? Загалом, типу, всім все будь ласка, що називається. А знаєш такі приклади удачні? І вдалі, що просто... Воплі від Оплясова. Прекрасний проєкт з, ну, якби, та такі панк-фольклорними мотивами. Чом би ні. Ну, типу, просто, що називається, на рівному місці. Я певен, що їх ще взагалі багато. Да, я впевнений, тут точно. Просто, знаєш, одразу на думку спадає щось таке недобре. Мама Стефанія, всі ці діла. Нормальний гурт Калош, нормальна пісня. Все, комусь подобається, все і чудово, має сенсі, бути і це. Так, просто я перестав розрізняти ці пісні останніх років, коли вони всі стали трохи однакові. Це не тому, що раніше життя було краще, а тепер стало гірше. Це, скоріше, добре, насправді, що їх з'явилось так багато, і, може, ми втрачаємо в якості на якомусь етапі, але, ну, знаєш, ця кількість і якість, вона перейде, нікуди діватися її нема куди. Абсолютно згоден з тобою. Ну, треба сказати, що... Знаєш що? Є оця... У мене була доволі... Шакальська думка, коли ми сиділи в Купідоні, там якраз виступала Хорея Козацька. Так. Яка, ймовірно, вони всі дуже хороші люди, і гурт сам теж дуже хороший. Так. Але як же це кончено звучить, це пі***ць просто. Типу, мене
десь на вулиці, коли я звідси вийду. Але обов'язково. Це максимально кончено про це звучить. Обов'язково. Тому, що... Але ти маєш взяти до уваги, що це автентичні інструменти. Вони так не можуть тож. Звучати сучасно. От я... Вони не просто сучасно не можуть звучати, вони нормально звучати не можуть. Ну, тобто це просто, ну я не знаю, ти... Коли на роботу їдеш, ти ж не їдеш на возі. Ну вже все, я згоден, але коли приходять до них... Я зараз їхній адвокат. Я бачу, я бачу. Хто п***ть мене там на вулиці. Так, коли я вийду, я вже зрозумію. Не, буду твоїм, коли вийдемо на вулицю. Ого, на що це? Мені знадобиться адвокат, коли я вийду на вулицю. Буду вже бити. Так от, ти приходиш до них на концерт, ти потрапляєш саме в ту середньовічну барокову атмосферу, ну, якою вони послуговуються. Так що я думаю, що в цьому, до речі, в цьому є сенс. А які твої рок-куміри? А, значить, з приводу закінчимо, я на секундочку, я договорю. Хорей. Тут, ну, я повністю згоден з тим, що як дослідження, чи будь-бі дослідження, як вже хочете, це імовірно може бути, наскільки воно там... Ну, знаєш, наскільки це справді грає по правилах, ну, якихось досліджень, та? Наскільки ми можемо всерйоз говорити про це, як про, ну, такий експеримент, який реально відтворює там атмосферу українського бароко? Це спекуляція на тому українського бароко. Але, так чи інакше, окей. Якби, ну, на рівні того, що так само, як є ці, ну, якби, там, британські хори, які співають Персела, приблизно так, як це, ну, на їхню думку, так. З точки зору того, що ми знаємо про той а час. А записів не існує, так? Та, ну, нотні. Ну, ні, мається на увазі аудіо. Виходячи з того, що ми знаємо про ту добу, і як воно могло би звучати. Ми трохи розуміємо, що, ну, чорт його знає, може, воно трохи не так звучало, але більш-менш, наприклад, можемо так. Собі уявити. Більш-менш, ну, окей. І з хорею козацькою щось таке ж саме. Просто це трохи для мене, знаєш, розходиться за цими, з якоюсь величезною купою виступів, які, ну, типу, а схуй ти тоді в кабаках граєш? Ну, він грає в дорогих кабаках. Ну і що? Ну, я маю на увазі, що як дослідження, ну, це більше, знаєш, музика для університетських аудиторій, реконструкторських фестивалів at best. Останній під сумнівом, та? А, типу, Пацтакан, ну, знов-таки, поки люди тобі за це платять і готові це слухати, на здоров'я. Вони замовили, захотіли. Безумовно. Але водночас це дає мені повне право їх не любити саме як виконавців, які розважають мене в кабаку. Знаєш? Якби я прийшов, читає професор лекцію про добу бароку, потім виходить Компаніченко такий з якимось кончинуватим інструментом і там щось на ньому виділи, і всі такі, хом, цікаво, цікаво. І я такий виходжу, а це не строїть інструмент. І всі такі, ти хто такий, Боже, вийди звідси. Але коли все відбувається трохи навпаки, знаєш, типу, це я у себе на своїй території, як споживач і клієнт, я не знаю, якогось бару служу за кавою там чи чим, і приходять якась професура і каже, здрасте, зараз ми вам покажемо, як виглядала доба бароко. Я кажу, а строїть щось буде? Ні. Вийдіть, я тут, знаєте, відпочивав. Так, я запрошу Компаніченка і перекажу. І ми поспілкуємося на цю тему. Прекрасно. Так. Знав, що це так мені не минеться. Так, і все ж таки, хто твої рок-куміри? Ти знаєш, що нещодавно Озі Осборну 75 виповнили? Так. Я в зв'язку з тим, що, знаєш, треба періодично піарити гурт Джеронімо десь, ну там, розсилати кудись ці треки. Я в соцмережах перебуваю в складі якихось цих спільнот, які повідомляють мені про дні народження всіх, хто має відношення до рок-музики хоч якесь. Тому, ну, мене інформують регулярно. І хто цікавиться, до речі, творчістю Озі, можете зайти на сторінку «Київ міста Рейдіо» в Фейсбуці і почитати переклад Євгена Волинського однієї з його пісень. Угу. Ну, а у нас передача закінчується. Закінчується. Прекрасно звучить. Прекрасно звучить. Просто офігительно. Я наприкінці передачі прошу своїх гостей прочитати вірш не свій. Ой-ой. Добре. Ми можемо це зробити. Цей став повісплений. Осінній чорний став. В антрацит видіяні кремінь крику виблискує Люципера очима. П'янке бездоння лащиться до ніг. Криваво рветься з нього вороння майбутнього. Летить крилато лезо на віття виголіле. Ринив прост на утлу синь, високогорлі сосни. І на пропащу голову мою. Стьмянілі очі збіглися в одне продовження. Оцього чорноставу на силу вбганив череп, неприхищений. А чуєш? Чуєш? Протяг у душі. Василь Стус над осіннім озером. Антон Полунін в передачі
«Київміста». Поезія «Київміста» на радіо «Київ» 98 FM. Дякую. Дякую тобі. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.